Час збирати каміння. Це зрозуміло, особливо людям, які присвятили своє життя системній біології. Довгі часи ми розчленували природу на складові елементи. Редукціонізм був основним філософським таким підходом до розуміння живої матерії. Ми зрозуміємо частинки і через них зрозуміємо функціонування цілісного організму. Зрозуміло, що цей підхід дає певний збій. Потрібні додаткові наукові методи, щоб зібрати докупи мільйони і мільярди наукових даних про функціонування живої матерії. Вона складніша. Складніша саме за рахунок взаємодії окремих частинок дискретних, які ми вже розуміємо. Але складність їхньої кооперації і випродження феномену живого – це, власно, наукова проблема. Її неможливо вирішити без програмних методів, без IT-технологій, без штучного інтелекту, без data mining та інших сучасних підходів в аналізі саме даних. І тому поєднання спеціалістів різних спеціальностей, різного фаху, різного спрямування на одній платформі, на одній конференції створює для вас унікальну таку можливість знайти нові напрямки, поєднати свої дослідження у напрямку інтегративної біології та медицини. Отже, з 2 по 7 жовтня саме така подія відбудеться в центрі Києва. До зустрічі!